друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Накази Залужного, арешт довічний та повна конфіскація арешту майно сім'ї львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича ДБР, зокрема заарештовано нерухомість автівки преміум-класу, а також рахунки підконтрольних йому компаній. Крім того, проведено обшуки на роботі та вдома у бізнесмена, директорів та офісах підконтрольних йому компаніях. Встановлено, що вся позбавлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міноборони 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовими ЗСУ. Діяльність Гринкевича призвела до збитків бюджету близько на 1 мільярд 200 мільйонів гривень та зриву постачання компанії. Бізнесмена повністю не виконали 6 контрактів, але отримали кошти від держави у повному обсязі. В мережі пишуть просто неймовірний рівень мерзотства. Знайомтеся, Ігор Гринкевич, якого спіймали на спробі дати хабара, щоб зам'яти справу із розкраданням коштів у Міністерстві оборони. Це не перша нажива корупціонера на військових, та й не тільки. До цього були історії зі скандальними застройками із роботою на полігоні «Широкий лан». З останньою краплею стали тендери для будівельних компаній Гринкевича, які повинні були постачати одяг військовослужбовцям. Загальна сума трьох угод – 1,54 мільярди. Будівельні компанії одяг, звісно, не виробляли, а просто перекуповували з Туреччини і забирали собі 60% грошей. Окрім цього, всі три компанії мерзотника отримували гроші без контрольного конкретного постачання завдяки підробним актам. По деяким відкритим контрактах і досі немає постачання. Натомість майже 1 мільярд гривень було витрачено на придбання нерухомості, автівок, лакшері, відпочинки. Син Роман Гринкевич, який є засновником та директором ТОВ «Будівельний альянс Монтаж Проєкт», придбав у елітному селищі міського типу Козино Бухівського району Київської області будинок площею у 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень при ринковій вартості у 50,5 мільйонів гривень. Окрім будинку, в той же день Роман придбав 4 земельні ділянки в тому самому Козині. Окрім цього, в 2023 році він активно витрачав кошти, зароблені на військових, на свою наречену Соню Морозюк, яка активно співпрацювала з сумнівним фондом сім'ї Гринкевич «Hope.ua» ще з березня 2023 року. Постійні подарунки – недешева ювелірка, квіти по 100 к у місяць, поїздка у Венецію під час повномасштабного вторгнення, каблучка «Граф», вартість якої починається з 7 тисяч доларів, реклама на найдорожчих екранах, рекламні банери та виставка. Досі достеменно невідомо, за які саме кошти Морозюк придбала комерційне приміщення вартістю 250 тисяч доларів, при статках 100 тисяч доларів на рік, які були озвучені нею самою. Але ж є цілком справедливе припущення, що гроші, які так старанно і цинічно відмивали на ЗСУ, відмивали і через сучасне мистецтво, в тому числі і через фонди. І наостанок, Світлана Гринкевич і Оля Гринкевич, шведи, власниці однієї із компаній ТОУ Trade Alliance Retail, з якою у грудні 2023 року Міністерство оборони підписало договір на постачання харчів на 470 мільйонів гривень. Мати і донька не соромилися хизуватися в своїх соцмережах елітними шопінгами, поїздками на Мальдіви два рази на рік у дорогі готелі, відпочинками в Європі і поїздками на віп-потязі Укрзалізниці. Світлана Гринкевич до того ж є викладачкою в Національному університеті Львівська політехніка. До речі, Львівська політехніка як справи. Ось таке лакшері життя на грошах, які несуть за собою кров наших військових. Загальна сума тендерів, які отримали компанії Гринкевича від Міністерства оборони за 2022-2023 рік, складає 3,2 мільярди гривень. Просто вдумайтеся у ці цифри, і це тільки те, що відомо. Сім'я Гринкевич не в перший раз заробляє на військових, але це точно буде в останнє. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!